Опостылили шумные Турция и Египет. Добро пожаловать в таинственный Чернобыль. С 2011 года абсолютно все желающие смогут посетить Чернобыльскую зону по специальным туристическим маршрутам. Ми розуміємо, що навколо Чернобыльской зоны є дуже багато міфів, легенд. Для того, щоб їх розвінчати, було прийнято рішення зробити такі, організувати такі відвідання більш системними. Не тільки для журналістів та науковців, а й для всіх бажаючих відвідати зону. Инициативу экстремального туризма проявило Министерство чрезвычайных ситуаций. Специалисты МЧС провели замеры в местах двух будущих маршрутов зоны. Говорят, человек может находиться здесь без вреда для здоровья от 4 до 5 суток, если, конечно, будет соблюдать все правила. Зовнішня доза опромінення, вона, в принципі, за час от таких відвідин 4-5 діб, якщо буде у зоні відчуження, вона дорівнює близько там двом перельотам через океан. Те, що стосується внутрішнього опромінення, то саме маршрути самі обрані таким чином, щоб бути якнайдалі від найбільш забруднених місць, по-перше. По-друге, є прості правила гігієни. Ну, наприклад, гаряча вода краще відмиває, але водночас вона розширює пори на кожі, і через ці пори в організм можуть потрапити якісь радіоактивні речовини. Тому є таке просте правило. Спочатку миємо руки холодною водою з милом чи з якимось миючим засобом, потім гарячою, потім знову холодною. Кожен посетитель буде під розпись ознайомлен з правилами поведення в зоні. Серед рекомендацій Міністерства здравоохранения в Чернобылі також буде запрещено знімати некоторые секретні об'єкти или передавати запрещену інформацію. За всім цим будуть слідити спеціальні сталкери, прикріплені к кожній групі туристів. Буду з нами з вами, хто буде відвідувати, будуть наші представники, і вони будуть вам підказувати, в тому числі, той порядок захисту себе як особистості, як людини, як себе треба поводити, що потрібно робити. Кафе, ресторанов і атракціонів поки не планують. Директор Чернобыль Інтеринформа Оксана Нор підчеркнула, що Чернобыль не нужно воспринимать як парк развлечений. Это место покрыто сотнями міфів і загадочних історій. Увидеть все собственными глазами і познать зону. Вот главная цель, которую ставят перед собой организаторы. Зона – це не є місце для розваг, для якихось інших речей. Це є зона відчуження, яку треба приїхати, зрозуміти, відчути цю зону, побачити об'єкти на власні, побачити цю станцію. І це, власне, є метою, чому туди їхати, а не для того, щоб піти в кафе, чи погуляти, чи ще щось зробити. Для цього, я думаю, є інші місця в світі. Сегодня только идет работа по заключению договоров с компаниями, которые будут возить людей в Чернобыльскую зону. На данный момент нет информации, сколько будет компаний и какова будет цена поездки. Но первые туры могут состояться уже в январе 2011 года. В частности, все желающие смогут посетить города Чернобыль, Припять, а также Чернобыльскую атомную станцию и объект укрытия. Дмитрий Шибаев, Алексей Мамонтов, Видеоновости.